Ми можемо не чути цього, не бачити, не звертати уваги. Називати сваркою, конфліктом, вихованням. Вважати приватною справою сім'ї. Не втручатися. Про домашнє насильство зазвичай не говорять. Жертви мовчки ховають синці. Почуваються безсилими, уникають розмов про це. Але домашнє насильство не завжди очевидне. Приниження. Тримання під замком. Заборона користуватися власними коштами. Усе це теж насильство. Воно може стосуватися усіх. Дітей, які бачать це у своїй родині і повторюють у дорослому житті. Жінок та чоловіків, які постраждали від близьких. Тих, хто умисно кривдять інших. Тих, хто стали випадковими свідками. Кожного. Та кожної із нас. Але це можна зупинити.